Гном у буфеті. Ти знаєш, у нашому домі, в старому буфеті давно, живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав ще дідуся хлоп'ям, а маму малим дівчаткам. Гукав пустунам, ай-яй, слухняним давав шоколадки. Замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізе. Багріє його ковпачок, за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці. Так довго і солодко спить в старій музикальній скринці. Навчився він чемних манер в одної маркізи з фарфору. Сказала маркіза: тепер дружити з вами не сором. Ви просто фантом, хоча вдягніть у петрицю троянду і прошу до мене на чай разом з цвіркуном-музикантом. Століття і друге, і третє, прислухайся, чуєш? Завжди клопочеться гном у буфеті, бурмоче зітха шарудить, і тупа, і прямка в куточку, і дзвонить в буфеті шепки, і в довгі засніжені ночі нашіптує дітям казки.